Вітаю вас на нашому підсумковому ефірі. Ми вже розпочинаємо його. Тому, хто приєднався до нас, будь ласка, пишіть свої чати, запрошуйте своїх партнерів, запрошуйте своїх клієнтів, щоб вони приєдналися до нашого ефіру, адже буде дуже багато корисної інформації. Також не забувайте лайкати наш ефір і писати коментарі, тому що чим більша ваша активність, тим більше YouTube буде рекомендувати наш підсумковий ефір, і тим більше людей побачить його потім. А поки підключаються ваші партнери та клієнти, я би хотіла нагадати, що в наші такі підсумкові ефіри це ми збираємося разом, ми вітаємо один одного, ми долучаємося до такого спільного успіху, заряджаємось успіхом і потім вже з таким зарядом йдемо далі, виконуємо свої плани, рухаємося до своїх цілей та до своїх мрій. Отже, будь ласка, не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал та коментувати. Ну, а ми розпочинаємо і зараз подивимося, про що ми сьогодні будемо говорити. Як завжди, ми привітаємо партнерів, які вперше вийшли на статуси за підсумками 11-го періоду. Побачимо, хто ж увійшов у топ-10 директорів. Знову ж таки, згадаємо програми та дізнаємось переможців в цих програмах. Поговоримо про акції, можливо, там десь є якісь зміни, а можливо, декому треба нагадати, як же ж в нас будуються акції. Ну і, звичайно, наша вже така традиційна рубрика «Свій до свого». Будь ласка, дочекайтесь нею, тому що буде дуже багато інформації і навіть неочікуване. А розпочинаємо ми наш ефір з економічного фронту. І як ви знаєте, наші хоробрі воїни, вони зараз таких знаходяться в дуже гарячих умовах, таких спекотних, і це пов'язано як із погодою, тому що погода б'є просто всі рекорди, а також дуже гаряче на самому фронті йдуть такі запеклі бойові дії, і нам треба допомагати нашим воїнам, які пішли захищати нашу країну, які відстоюють нашу свободу, відстоюють нашу незалежність. Вони залишили свої сім'ї, залишили свою домівку і зараз присвячують своє життя саме захисту. Тому найменше, що ми зможемо зробити для них, це донатити і не переставати це робити. І як кажуть всі, і ми не перестаємо про це також говорити, важлива кожна гривня, тому що це воно накоплюється і все це йде на потреби Збройних сил України. Це потім все переростає у амуніцію, переростає у ті ж самі мавіки, переростає у зброю, яка потрібна нам, щоб ми не пустили далі ворога. І компанія «Джерелія» не перестає донатити нашим воїнам, і наразі ми вже перерахували більше ніж 1,5 мільйони гривень на спеціальний розрахунковий рахунок Збройних сил України. Нагадую, що це такий рахунок, з якого потім йде закупка на всі потреби Збройних сил України. Тому, якщо ви хочете донатити, хочете допомагати, то я нагадую, що 10 гривень з кожної оплаченої посилки йде на потреби ЗСУ. Також ви можете в своє замовлення додати спеціальний артикул «Допомога ЗСУ». Він коштує 10 гривень, його кількість не обмежена, і ви стільки, скільки ви бажаєте, стільки ви можете задонатити. Всі ці гроші обов'язково перераховуються, і всі гривні йдуть на спеціальний рахунок Збройних сил України, і потім вже це підтримка наших воїнів, які зараз перебувають в досить таких от, ну, екстремальних умовах, і вони нас захищають. Тож, будь ласка, не забувайте додавати спеціальний артикул, не забувайте оплачувати замовлення і, будь ласка, нагадуйте своїм партнерам та клієнтам, що є така можливість задонатити для наших воїнів і ніколи не уникайте цієї можливості. Ну, а я хочу передати слово Анні. Вона зараз привітає партнерів, які вперше вийшли на статус за підсумками 11-го періоду. І побачимо, хто ж це є. Аня, тобі слово. Вітаю, колеги! Дякую, Аня.
Ну, і я хочу зараз привітати тих партнерів, які в 11-му періоді вперше вийшли на новий статус. Ну що ж, маємо 86 нових статусників за 11-й період. Починаємо з молодших менеджерів. У нас їх 49. 49 партнерів вперше вийшли на статус молодший менеджер в 11-му періоді. І зараз ви маєте можливість поскрінити екрани, щоб у своїх структурах привітати партнерів. Також маємо 14 менеджерів нових. І також вітаємо. Дванадцять партнерів вийшли вперше на старшого менеджера. І ми вітаємо Наталія Хруль, Катерина Миронова, Галина Сербіна, Пап Анна Марія, Віаріка Достетіан, Юзефне Сабо, Бюкі Варгане, Тетяна Труфанова, Олена Ріділова, Вероніка Лігачова, Анна Зєліндова та Жденька Гілова. Я хочу принести свої вибачення, якщо раптом читаю невірно прізвища та імена наших іноземних партнерів. Вибачайте, але стараюсь. Так, і на статусі керуючий менеджер у нас 7 нових партнерів. Хочу привітати Леся Душенко, Володимир Ющук, Оксана Ковальова, Олена Рєшітарова, Олена Ріділова, Віроніка Лігачова та Анна Зєліндова. Вітаємо вас, колеги! Вітаємо, ви вже за крок до гранд-менеджера, за крок до тієї сходинки, де вже окремо відокремлюється ваша структура. І також маємо два нових гранд-менеджери. Ми вітаємо Ханну Лацінову, а також Анну Зєліндову. Дівчата, це наша чеська гілочка. Ми вас вітаємо з цим статусом. І далі продовжимо ще вітання. Я впевнена, що це лише перша така серйозна сходинка, і надалі у вас будуть йти директорські статуси один за одним. Вітаємо вас, дівчата. Ну і маємо керуючих директорів. Керуючий директор Діана Карабін. І керуючий директор Ханна Лацінова. Вітаємо, Діана, вітаємо, Ханна. Це також це наша чеська гілочка. Бачите, Ханна Лацінова закрила два статуси одночасно в 11-му періоді. І ми вас вітаємо. Вітаємо і бажаємо процвітання вашій структурі, розвитку вашій структурі і плідної співпраці в нашій компанії. Це ще не все із хороших новин, адже ми маємо кваліфікації у 11-му періоді. Ну що, готові подивитись, хто це? Регіональний директор, кваліфікація. Оксана Блищик закрила кваліфікацію на регіонального директора влітку. Давайте дивитись далі. Національний директор, кваліфікація. Христина Галяс, подивіться, що роблять ці дівчата у літні, такі спекотні і, здавалось би, комусь здавалось би, не активні періоди. Але в дівчат це завжди, кожного року, періоди дуже плідні, дуже такі плідні, знаєте, на нові статуси, на кваліфікації, на нові здобутки. Отже, я вас вітаю, наче зовсім нещодавно бачились на дні народження компанії в травні місяці, де ми вітали вас із цими новими тоді статусами. Ви тільки-тільки тоді вийшли на ці статуси, а ось вже пройшло 6 періодів, і ви з періоду в період, хочу звернути вашу увагу, друзі, дівчата, Христина і Оксана жодного періоду не пропустили. Як вийшли на цей новий статус, так і кожного періоду утримували його.
Це нелегка робота, ще раз підкреслюю, це в літні періоди. Отже, ви показуєте своїм прикладом те, що все можливо. Можливо абсолютно все. Головне бажання працювати і підтримувати, мотивувати свою команду. Мої вітання, дівчата. Так, а далі про топ-10 директорів Дочерелія розкаже Аня Левченко. Тобі слово. Так, дякую, Аня. Ну, а ми переходимо до топ-10 директорів компанії Джерелі. І спершу я хочу нагадати, за яким критерієм у нас формується цей список. Отже, учасниками рейтингу є директори за підсумками закритого періоду. Які ж ми беремо показники? Це груповий оборот директора. Також ми враховуємо кількість гранд-менеджерів у першому рівні, а також сума групового обороту гранд-менеджерів у першому рівні. Отже, давайте вітати. Олена Гупало, Наталія Бень, Кіті Телбіш, Олена Кравчук, Христина Галяс, Наталія Хруль, четверте місце Оксана Блищик, третє місце Надія Вовк, друге місце Ірина Лабутяна. І на першому місці наш топ-лідер Олена Філатова. Дівчата, вітаю вас з тим, що ви увійшли до рейтингу топ-10 директорів Джерелі. І хочу сказати, це не просто рейтинг, це рейтинг наставників компанії Джерелі. Адже щоб згенерувати такі продажі, згенерувати стільки лідерів в своїй першій лінії, треба бути не просто продавцем, треба бути ще і наставником, треба бути лідером для своєї структури, щоб ваші партнери дивилися на вас, брали з вас приклад, ішли за вами. Треба бути деколи і вчителем, тобто треба навчити своїх партнерів робити правильні речі, щоб вони потім дублювали ці речі, ці певні дії у своїй структурі далі, щоб кожна гілка, кожна ланка робила те, що необхідно, і це тоді дає такий акумулюючий ефект і тоді підносить вас як наставника. Також ви повинні бути і продавцями. Це я кажу не тільки про продукт, а і про бізнес. Адже ви продаєте бізнес, ви розповідаєте, що це, чому можна заробляти. Тому ну і треба бути обізнаним як в товарі, так і в маркетинг-плані. І тому ця ваша обізнаність у будь-якій такій сфері дає оцей результат, що ви увійшли в топ-10. Отже, вітаю вас з результатом. Я впевнена, що кожен лідер може увійти в цю топ-десятку, треба лише захотіти. А далі я хочу передати слово Ані, і вона вам розкаже про програми, адже програми – це запорука вашого успіху, і вона допомагає кожному лідеру досягати тих цілей і тих мрій, які вони собі запланували. Ані, тобі слово. Так, я також приєднуюсь до привітань наших топ-10 директорів. А ми продовжуємо з нашим блоком програми. І розпочнемо ми з програми масштабування. Це програма на рекрутинг новачків. І 11-й період був завершальним для тих, хто розпочав програму у 9-му періоді. Нагадаю, що подарунок можна отримати за 21 день, протягом яких триватиме перевірка результатів. Отже, за підсумками 11-го періоду в програмі масштабування ми маємо 32 переможці, які виконали вже 3 кроки. І за 21 день ви отримуєте свої подарунки. Отже, ми вітаємо Гріцан Оксана, Мокрий Петро, Лабутіна Ірина, Калюжна Алла, Слабий Ігор, Гонтаренко Марина, Кузьміч Алла, Мирончук Ірина, Яковенко Оксана, Петрів Ірина, Пономаренко Світлана, Дорош Іванна, Лабутін Віктор, Дьякова Юлія, Засоренко Аліна, Черв'якова Наталія, Шевченко Тетяна, Кобрин Яна, Даниленко Оксана, Грасимчук Наталя, Маланіч Анастасія, Бурнашева Катерина, Гришечкіна Катерина, Братусь Ольга, Супік Ольга, П'янков Євген, Шпілька Лідія, Гриненко Олена, Гончарова Марина, Ангел Гьонгій, Кавгіч Хедіжа,
Та Лопоша Василь. Бачите, як багато в нас переможців, які вже незабаром отримують ось такі красиві рушнички. Але я нагадую, що це лише картинка. Подарунки будуть інші на вигляд. Це зображення подарунку. Так, і в 11-му періоді у нас є 15 учасників, які виконали два кроки, тобто це учасники, які стартували в 10-му періоді, і для них останнім періодом виконання умов є поточний 12-й період. Отже, я бажаю, щоб всі 15, які пройшли вже два кроки, щоб всі і підтвердились в 12-му періоді, і також доєднались до числа переможців і отримали наші чудові рушнички. Ми пам'ятаємо, що для новачків у нас є дві стартові програми. Для консультантів це реальні гроші. І наш консультант може заробити 1000 гривень додатково до всіх винагород за маркетинг планом по цій програмі. А для нашого віп-клієнта ми маємо програму «Найкраще для своїх». Наші віп-клієнти мають можливість купувати товари, отримувати не лише кешбек 5%, а і отримувати подарунки. Так, про новачків сказали. Рекрутинг, він впливає на що? Впливає на зростання сходинками маркетинг-плану. Таким чином, наступна наша програма – це програма «Підкори статус». Це програма для наших консультантів. Вона діє до 12-го періоду включно на приєднання. Тобто ось цей період є останнім для того, хто хоче приєднатися. В кожного, хто планує своє зростання сходинками маркетинг-плану, є ще можливість увійти в програму, виконати умову, стати переможцем програми та отримати монетки. Ну і, звичайно, наставники таких учасників також мають можливість отримати монетки за роботу зі своїми партнерами. А ми вітаємо за підсумками 11-го періоду переможців на статусах старший менеджер та керуючий менеджер одночасно. Це Лариса Васильєва та Мирослава Мороз. Учасники старший менеджер Олена Гриненко. Учасник керуючий менеджер Володимир Ющук. Учасник старший менеджер плюс керуючий менеджер – це Анна Зєлєндова та Вероніка Лігачова. А ми продовжуємо вітання, і наступна наша програма – це програма «Юний грант». Програму «Юний грант» приєдналися Ганна Лацінова та Анна Зєлєндова. Два кроки виконали Ольга Ковальська та Лариса Васильєва. І повне виконання, закрили виконання програми Наталія Працьовита та Ольга Супік. Вітаємо вас! Ну, а оскільки ми говоримо про монетки, то я пропоную далі вже привітати наших топ-10 володарів монеток. Так, ви бачите на екрані прізвища лідерів чарту. Бачите, від яких цифр стартує кількість в топ-10? Це від 812 і майже до 3000 УДА. Це Берзіної. Ми вітаємо. І переходимо до наступної програми. Це програма «Статус плюс». Наголошую, що програма діє на приєднання до кінця 2023 року. В ній ми маємо два рівня. На першому рівні учасниками є ті, хто ще ніколи не був на статусі керуючий менеджер чи корпоративний. Керуючий директор чи корпоративний директор. Треба вперше вийти або на керуючого директора, або на корпоративного директора, підтвердити такий або вищий статус ще два рази поспіль і отримати бонус 6,5 тисяч гривень.
І на другому рівні потрібно вперше вийти на регіонального директора або ж на національного директора, або ж на міжнародного директора. Ще 2 періоди поспіль підтвердити цей статус і отримати бонус 10 тисяч гривень. Ці бонуси є додатковими до кваліфікаційних бонусів по маркетинг-плану, тому це є суперпропозиція для наших лідерів. І, друзі, у нас уже є переможець. Наталя Працьовита вже виконала умови, і вже через 21 день Наталя отримує нарахування премії 6,5 тисяч гривень. Вітаємо тебе, Наташа! І в нас є учасники. Учасник Яна Кобрин, молодець Яна, показала вже 2 кроки. Ми в тебе віримо, ще один крок, і 6,5 тисяч гривень також будуть твоїми. І також ми вітаємо наших нових учасників: це Діана Карабін та Ханна Лацінова. Що ж, ми привітали переможців по всіх програмах, і хочу ще звернути вашу увагу на програму «Панський клуб». Це програма для наших продавців. Бути учасником даної програми вигідно, адже можна отримувати кешбек від власних замовлень до 5%. Ну, а зараз повторимо наші програми. Програми, які направлені на зростання ваших статусів. Маємо програму на рекрутинг, маємо 2 стартові програми для новачків, маємо програму для продавців, маємо програму абсолютно для усіх, програма винагороди. Маємо програму на статусників, це підкорий статус, юний грант, статус плюс, ну і, звісно, акції періоду, які допомагають кожній з програм досягти результатів і закрити її надзвичайно успішно. Так, а я зараз передаю слово Анні Левченко. Дякую, Аня. Ну, а перш ніж я перейду до акції, хочу вам повідомити ще одну новину. У 12-му періоді ми надрукували 5 смарт-каталогів. Це для України, Польщі, Угорщини, Італії та Іспанії. Хочу звернути вашу увагу, що Угорщина та Італія були дуже-дуже активні. Ми в минулому періоді вже друкували для них смарт-каталоги, але за період вони майже всі розібрали, тому ми додруковуємо. І хочу сказати, щоб інші країни не відставали від них, адже каталог друкований – це такий незамінний інструмент для кожного партнера, який займається MLM-бізнесом. Тим більше, що зараз ми вже надаємо для країн смарт-каталоги на їх рідній мові, тобто набагато простіше розказувати про продукт компанії «Джерелля», та набагато простіше залучати нових партнерів і клієнтів. Тож, будь ласка, всі, хто ще не має каталогів, закупуйте їх на нашому сайті. І обов'язково не один, а декілька, щоб у вас було їх про запас. І хочу звернути знову ж вашу увагу, що для країн Польща, Угорщина, Італія та Іспанія смарт-каталоги не мають посилання на вау-ціни та на акції, тому вони мають довгостроковий строк дії, так би мовити сказати. Тобто ними можна користуватися як у 12-му періоді, так і у 13-му та 14-му, якщо буде ще в нас на залишку ці каталоги. Тому, будь ласка, купуйте. Купуйте не один і роздавайте своїм клієнтам та партнерам. Ознайомлюйтесь та сміливо рекрутуйте. Тим більше, що програма в нас є для того, щоб рекрутувати та просуватися далі по сходинкам маркетинг-плану. Ну і переходимо до акцій. І ви, мабуть, помітили, що в нас відбулися деякі зміни в акціях. А що ж таке в нас відбувається, і як ми будемо працювати у 12-му періоді, я вам розкажу. Отже, вау-ціни. Вау-ціни у нас будуть оновлюватись щотижня. Акції
Вони в нас будуть діяти увесь період. Це ті акції, які ви бачите, коли заходите на наш сайт та натискаєте кнопку акції. Короткострокові акції – це ті акції, які діють 3-4 дні і які направлені на те, щоб ви досить швидко і досить потужно збільшили свій груповий оборот. Вони в нас, як завжди, будуть неочікувано. Тобто завжди слідкуйте за комунікацією від компанії, адже вони в нас стартують досить неочікувано і мають дуже шалений попит, і досить часто в нас не залишається подарунків вже на кінець самої акції. Тому я рекомендую вам, як тільки стартувала акція, обов'язково про неї повідомити і якнайшвидше зібрати замовлення, щоб всі ваші партнери та клієнти були з подарунками і мали якнайбільшу вигоду від цієї короткострокової акції. Ну і найголовніша новина, що все це буде діяти для всіх країн. Тобто кожна країна, яка зараз підключена, вона буде мати вау-ціни, які оновлюються щотижня. Акції в них будуть діяти весь період. Це ті такі масштабні 5, 4 чи 5 акцій, які в нас є кожен період. І короткострокові акції, вони також будуть для всіх країн. Ну, а я хочу знову передати слово Ані. Вона розповість нам, що ж такого відбулося в нашій рубриці «Свій до свого». Я з вами прощаюся. До побачення. Дякую, Аня, а ми переходимо до блоку «Свій до свого». І ми анонсуємо, що на третьому тижні 12-го періоду в нас стартує марафон «Продажний лабіринт. Знаходимо шлях до угод». Старт марафону 11 вересня. Продаємо легко і просто. Після сьогоднішнього ефіру інформацію по марафону надамо в чати і в чати надамо Google форму для заповнення. Тож заявки можна буде подати до 8 вересня до 20 години вечора. І чекаємо всіх бажаючих на нашому марафоні. Ви знаєте, вони завжди запальні, вони завжди мотивують і вони завжди прокачують якусь таку внутрішню мотивацію. А даний марафон по продажах, я думаю, це на часі завжди актуальний. Тож, доєднуйтесь. Так, а майже 2 тижні тому у Кам'янці-Подільському відбулася бізнес-зустріч з гранд-менеджерами компанії «Джерелія». Що я хочу сказати? Зустріч була надзвичайно запальною. Першого дня ми працювали, причому цей перший робочий день, він був настільки насичений, він був і робочим, він був і вітальним, і він був, власне, з такими практичними заняттями. Ми працювали в групах, ми прокачували енергію, ми придумували нові програми, нові активності, і, знаєте, це заряджає, коли ти є частинкою спільноти власне, дотичний до генерації якихось нових ідей, з якими тобі потім працювати. Тому я хочу подякувати всім дівчатам та Євгену, бо в нас було так, дівчата і Євген. Тож хочу всім подякувати, хто був присутній в Кам'янці-Подільському на цій зустрічі. Я впевнена, що вона дійсно була плідною, ця праця, саме першого дня. Ну, а другого дня, у неділю, шалена спека стояла на дворі, але ж ми це зробили. Ми відвідали, всі такі найзнаковіші, мабуть, місця Кам'янця-Подільського, старого міста. Ми вдихнули цю атмосферу, і я хочу сказати, особисто для мене це місто, воно таке якесь місто сили, так? І я
Та атмосфера, яка там, вона така старовинна, так, якихось рицарських часів, щось таке, в мене завжди виникають асоціації, і завжди дуже цікаво. В нас ще був дуже такий колоритний чоловік-екскурсовод, так, всі його запам'ятали, думаю, так, дуже цікаво розповідав про місто, про історію, про ті віхи історії, які довелось пережити місту, і про кожну із зупинок, де ми зупинялися, він розповідав, і всі слухали дуже уважно і прямо набиралися цими знаннями. От. Ось так весело, продуктивно, пізнавально та цікаво пройшли наші вихідні 2 тижні тому. Кам'янці-Подільському. І в ті ж дні проходила бізнес-зустріч, наша перша європейська бізнес-зустріч в Угорщині, в місті Будапешт, яку організовувала Кітті Телбіш. Також доєдналося дуже багато гостей. Я спостерігала за історіями, за постами, особливо Олена Філатова багато, так, Кіті багато викладала історії. Дуже класно, дуже цікаво було. І прямо таку синергію відчували. Ми були на зустрічі тут, в Україні. Лідери в Угорщині були також на зустрічі, і це прямо така енергетика була дуже класна. І, звичайно, спеціальним гостем, запрошеним на цій зустрічі, була Олена Філатова. Ви бачите, Олена з подарунками, з лідерами фотографувалися. Бачите, Олена їздила на автомобілі, який отримала в подарунок від компанії Джерелія, всього за 1 гривню. І, звісно, всі лідери побачили цей подарунок, доторкнулися до цього подарунку і також зарядилися цією енергією і мотивацією досягати, працювати в цій компанії і досягати таких же рівнів, таких же доходів і отримувати такі ж подарунки цінні, як то автомобіль та нерухомість в компанії Джерелія. Хочу сказати, що, друзі, що такі зустрічі в європейських країнах, вони, звичайно, запалюють і мотивують всю команду, так? Вони стимулюють лідерів до зростання, адже кожен, хто прийшов і власними очима побачив, послухав про компанію, так, і мав честь побачити нашого першого топ-лідера Олену Філатову, то, звичайно, ці лідери, вони вже заряджені на успіх, вони вже змотивовані на роботу, і я впевнена, що в наступних періодах розмір структури, так, і розмір бізнесу в Угорщині розширюватиметься і зростатиме дуже швидко. Я в цьому просто впевнена. І хочу сказати, в кого є гілки, в кого є партнери в європейських країнах, також просимо організовуйте власні зустрічі, організовуйте, запрошуйте своїх партнерів. Якщо потрібно від компанії допомога, будь ласка, пишіть нам, пишіть на супорт і ми вам також, чим зможемо, допоможемо в організації. Ось тому організовуйте, це завжди дуже зміцнює компанію, команди, також такі зустрічі, і знову ж таки мотивує рухатись далі і робити результати в цій компанії. Ось, а в мене все, і я б хотіла закінчити цитатою як Пітера Брегмана, яка. Ну, мені здається, вона завжди актуальна. Світ змінюється, і ми самі змінюємось швидко, не помічаючи цього. Щоб використати свій потенціал по максимуму, треба вийти за межі своїх очікувань, що обмежують нас і наш вибір. Ось коли ми оці очікування і оці межі, ми їх відштовхуємо, розширюємо, ось тоді відкриваються більші і більші можливості. Потрібно просто дозволити собі поглянути ширше за свої межі.
Ось, я вам дякую. Я дякую всім, хто був на цьому ефірі. Дякую всім, хто подивиться цей ефір у записі. І хочу нагадати, щоб ви зараз поставили, хто ще не поставив лайк цьому ефіру. Хто ще не підписаний на наш канал, також підпишіться, ставте дзвіночок, щоб отримувати нагадування про наші нові випуски. Але лайк це обов'язково, тому що лайки це наші. Це популяризація нашої сторінки в Ютубі, і це розширення кола наших підписників. Отже, всім дякую, всім гарного дня, бувайте!